Стеки дазарале були кахети з рамдені месопелші вазіда хехелі аквада. Ертерті асетіт сопелі вачна дзіяні, як нцхоробі мосохле оба амбобстром. Агустоші аквава були вазіда хехелі арестросу нахавт. Мосохле оба ампакс мценарис біологіур процесу кавшурепс тумца і кваміу утітепсром ахалі лортабіс міухедават. Верц вазіт да верц хехелі цалс мосавалс майнцвер міхебен. Шагахсанетром цхрамети влісі стеки ам кахети дазарала дзлерісет уйсада григалі скамо регіоніс урмуцам де сопелші мосавалі тліянат ганат курта. Раца унда аквадис хлам хлортиц гамокс вас нацилобрив, маграм раца унда мохтес вер моасепс ка шемосвлас да замташи исеу гаиқинеба чоулебрив венахи касакапия ан унда гаинекос да 23 წელიწადში დავეროთ მის მოსავალს.